Добрий день, в ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Наталія Гузєєва. Четверо українців загинули внаслідок ДТП в Чехії. Ще одна жінка у лікарні. Її стан важкий. Цю інформацію нашим колегам з новин на першому підтвердив заступник директора департаменту консульської служби МЗС України Василь Кирилич. Аварія сталася у неділю 11 листопада поблизу міста Тришинець. Мікроавтобус, у якому їхали п'ятеро заробітчан із Закарпаття, зіткнувся із вантажівкою та вилетів з траси. Загинули мешканці Виноградівського та Хуського районів. До кінця 2019 року у селі Пістрялово мають побудувати водогін. Про це сьогодні в інтерв'ю нашому каналу сказав голова Мукачівської райдержадміністрації Сергій Гайдай. У селі нема ґрунтових вод. Тут мешканці для власних потреб використовують дощову. З неї готують їжу або купують воду за посушливої погоди. В місяць витрачають більше тисячі гривень. Всіх тече у водостяк і тече в колодязь. Василь Федоришин показує домашню систему забору води, каже, змайстрував її сам. Сюди тече в резервуар. Спеціально резервуар, нержавейка. Видите, нержавейка. І труба нержавейка. Все. Дощову воду сім'я Василя Федоришина використовує для ванної кімнати, прання одягу та приготування їжі. А я кидаю негашене вапно і хлорку. 800 грам вапна негасеного, а хлорк, щоб не дуже воняв. 200 грам десь там. Очищається така прозрачна сутра. Коли нема дощів, воду треба купувати, каже пан Василь. Її привозять із сусідніх сіл. Кожен місяць дві бочки, три тонни. По чому? 300 гривень бочка. Дорого, дуже дорого. У місцевому дитсадку теж є спеціальний резервуар для води. Колодязь, у якому знаходиться вода. Звідки ця вода? Привозна. Купують у нас воду в загальному батьки. Батьки за батьківські кошти придбаємо воду. Щомісяця на потреби садка використовують цистерну півтори води. Заклад відвідує 31 дитина. У нас так не проведена вода, центральне постачання лише так. Та не вистачає. Хлоркою очищуємо. Таблетки. Нема підземних запасів води у Пістрялові через особливе географічне розташування, каже сільський голова Іван Бесага. Дефіцит як такої питьової води був у селі Пістрялові вже 100 років тому назад. Наше село розміщено на пагорбі і розміщено на камені. Вся вода, яка попадає, вона фактично стікає і не залишається у верхніх слоях ґрунту. Три роки тому проблему водопостачання у селі спробували вирішити. Розробили проект коштом райдержадміністрації, каже сільський голова. Та грошей на реалізацію 2 мільйони гривень Кабмін не дав. Пояснюю це лише дефіцитом коштів, тому що звернення були і в районній раді, адміністрації. Ми поговоримо це питання. Ну, воно на даний час так стоїть, як і фактично стоїть вже 10-20 років тому назад. Безпілотником намагалися переправити цигарки через кордон четверо закарпатців. Про це сьогодні повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Ввечері 12 листопада інформацію про можливу спробу контрабанди отримали правоохоронці відділу ТИСа. Біля села Червоне Ужгородського району посеред поля правоохоронці виявили мікроавтобус та чотирьох чоловіків, які запускали безпілотник. Вони намагались перемістити через кордон 4,5 тисячі пачок цигарок. Було виявлено знаряддя, за допомогою яких здійснювалася контрабандна діяльність. Це пульти управління, знаряддя кріплення, установки безпілотного літака, а також тепловізор, рейстри нічного бачення тощо. У діях правопорушників вбачається порушення правил використання повітряного простору у зоні з обмеженим режимом польоту. Учнів 9 та 11 класів Міністерство освіти просить вчасно оформити ID-картку. Копія цього документа необхідна для вступу на молодшого спеціаліста чи молодшого бакалавра після 9 класу, а також для реєстрації на ЗНО. Цей же документ пред'являється учасникам ЗНО для допуску до пункту тестування. Зараз паспорт вперше оформлюється після досягнення особи 14-річного віку. Для них ця адмінпослуга безкоштовна. Про це повідомила речниця головного управління ДМС в області Ольга Поштак. Для отримання ID-картки потрібно не пізніше ніж через місяць після досягнення 14 років звернутися до Державної міграційної служби.
32 саджанці туї висадили в монастирі Святого Миколая у Малому Березному. Зробили це, щоб укріпити схил, на якому стоїть монастир. Про це сказав організатор акції Іван Костів. Більше в сюжеті. Туя, вона є вічно, ну, вічно зелена. Так? Туя західна, смарагд. Тую для укріплення ґрунту обрали не випадково, каже голова громадської організації Товариства охорони природи Закарпаття Іван Костів. Це хвойне дерево невибагливо до ґрунту. Ми тут вибрали, ну, у першу чергу розчистили, бо тут було такі зарослі. І вона, його ціль буде таке, як жива огорожа, так, і красиво біля монастиря, і буде зберігати цей схил. Коріння закріпиться. Крім туї, організатори планують висадити дерева гінкобілоба. Одне з них вже посадили на території монастиря. Ще 12 висадять вздовж хресної дороги. Гінко є дуже цінне для медицини. Значить, воно, препарати із нього використовуються для серцево-судинних захворювань, при травмах головного мозку, при цукровому діабеті. Ну і красиве, воно зараз осінню має таке золотисте листя. Священик Михаїл розповідає, протягом наступного тижня ченці монастиря висадять також 100 горіхових дерев на місці, де раніше росли старі дерева. По всьому схилі, ну, ідея, можливість висадити такий невеличкий такий сад, горіховий сад, і одночасно укріпити, і ще краще укріпити берег, цю нашу гору монастирську. Хочемо впорядкувати нашу територію. За словами отця Андрія, у висадці дерев та прибиранні монастирської території часто беруть участь місцеві діти. Садимо дерева для того, щоб краса потягала людей, щоб тут можна було дійсно пережити єдність з Богом. Цей монастир є найбільшою святиною Закарпаття, і дуже би добре було, щоб більше паломників приходило сюди до нас. Такими були події на цю годину. До зустрічі.